З перших днів війни під контроль на Москві влада Криму активно підтримує політику Путіна. Ця ж влада переконує, що з такою позицією солідарні і жителі півострова. Війну кримчани відчувають. Лікарні та морги переповнені пораненими та мертвими окупантами, а у багатьох школах базуються військові. Приховати війну від людей неможливо, каже кримський татарин Сервер Зейнідінов. У єдиній мечеті у Луцьку з очільником релігійної громади мусульман Рахма та керівником громадської організації «Кримські татари Волині» ми зустрічаємося вже вдруге. Рік тому він розповідав, як у 2014-му покидали рідний Крим, бо не хотіли миритися із захопленням півострова. Тепер же, каже чоловік, його перетворили на велику в'язницю. Це тюрма розміром з півостров, репресії тривають там. Кожен тиждень чуєш в новинах, що у кого-то обшуки, у кого-то суди по надуманим справам, вироки 15-20 років за тероризм, екстремізм. Сервер постійно підтримує зв'язок з родичами, які залишилися в Криму. Те, що там відбувається, аж ніяк не тішить. Усі антивоєнні настрої намагаються одразу придушити. Паніка є і серед військових, які вивозять сім'ї та продають нерухомість за безцінь. Зросли ціни на товари першої необхідності. Серед тих, хто бігав на референдум, кричав «Росія», вони теж в розпачі, вони бачать, що йде. Уже з материкової нашої України розбита військова техніка рашистів. У Криму активно розсилають повістки. Раніше у Росії заявляли, що строковиків не будуть відправляти на активні воєнні дії у війні проти України. Утім, інформація про призов строковиків нараз просочувалася. Сервер каже, що були спроби мобілізувати і кримських татар до лав російської армії. Але ця ідея одразу провалилася. Саботували кримські татари. І врешті-решт вони поняли, зрозуміли, що кримські татари при нагоді одразу ж перейдуть до лав української армії. За відмову від служби у російській армії карають на 2 роки позбавлення волі. Кримські татари кажуть, краще відсидіти у в'язниці, аніж воювати проти своєї країни і проти свого народу. А ще українські кримчани навчилися не вірити російській пропаганді, а вона там на кожному кроці. Слава Господу, за ці 8 років не змогли їх переробити на свій лад, як це в Росії, де вже зомбі всі там. Тут у Луцьку Сервер і його громада продовжують жити далі. Займаються волонтерством та дають прихисток мусульманам з різних куточків України. 2 хлопців у нас пішли на передову і в ТРО, з них один мій син. Помагаємо їм з амуніцією, підтримуємо. Ну, якось так, життя триває, треба щось робити і двигатися до нашої перемоги спільної. Життя триває, і нещодавно тут у мечеті провели 2 нікіахи. Це вінчання. Один з наречених – військовий, який відправився захищати неньку у гарячі точки. Іслам категорично проти воїн. Але якщо ворог прийшов у дім, то його треба боронити. Сервер додає, що війна розпочалася з окупації Криму і там же має завершитися звільненням півострова від російських загарбників. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.